Привіт, друзі! З вами Грілон. Сьогодні нас огляд і оглядатиму. Будемо Леонардо в мутаскітному костюмі по серіалу «Черепашки-ніндзя Райз». І називається він Леонардо Мисливець на жуків. Стандартна для райзівських фігурок упаковка. Тут бачимо Леонардо в звичайному прикиді, який посміхається. Тут в нас через передній прозорий блістер видно, власне, нашого Леонардо в своєму мутаскітному костюмі. Також тут є дві маленькі черепашки, це такий типу конструктор, називається NanoClicks. А тут нам, звісно ж, наліпили якийсь бридкий цінник, який, я наголошую, треба ліпити знизу, знизу продавці ліпіть цінники знизу. А з іншого боку в нас все набагато страшніше. Подивіться, яку бридку наліпку приліпили представники фірми Kidisweet. Kidisweet, якщо хтось дивиться, можливо, моє відео, я вам підкажу один лайфхак. Замість того, щоб заклеювати біографію персонажа, можете от сюди вниз. Бачите, внизу тут купа місця, ліпіть свої наліпки там внизу, там вони нікому не будуть заважати. А тут я навіть намагався обдерти цю наліпку, але мені це не вдається, вона там намертво приліплена і заклеєна біографія нашого Леонардо в мутаскітному костюмі. Дуже шкода, що так представники різних фірм роблять. Арт Леонардо в мутаскітному костюмі виконаний досить прикольно, враховуючи це оригінальний арт. Він виглядає класно, ніби Леонардо кудись біжить. В біографії ми прочитати не можемо через наклейку, можемо тільки прочитати, яка зброя є в нашого персонажа. Це отруйна хмара спрею проти жуків. В нижній частині упаковки ми, звісно ж, бачимо всіх персонажів. На основних персонажів першої і другої хвилі є огляди на каналі, можете пошукати і подивитися, якщо вам цікаво. А зараз дістаємо цього хлопця і будемо дивитися на нього ближче. Ось так виглядає весь вміст нашої коробочки, і ось він, Леонардо, в мутаскітному костюмі. Мутаскіти – це такі москіти барона Драксума, які жалили своїх жертв, і ті перетворювались на мутантів. Черепашки в одній з серій полювали на мутаскітів і, відповідно, мали отакі цікаві костюми. Обличчя Леонардо в нас традиційно, в нього є ці червоні смужки на обличчі, в нього така напівпосмішка, він веселун в серіалі «Райз». Очі і пов'язка, все досить гарно намальоване, промальоване, ззаду немає оцих стрічок, які зав'язують пов'язку, все через те, що в нас є шолом, який ми будемо вдягати йому на голову, і щоб ці стрічки не заважали, розробник просто їх не зробив, як це схоже на Playmates. Вони не люблять заморочуватись. Сам Лео вбраний в такий масивний костюм по типу бронежилету. Тут у нас невеличкий панцир помальований салатовим. Тут у нас символи, на якому закреслений мутаскіт. Це окремі наплічники в Леонарда. В Рафаеля вони знімались, в Леонарда вони зніматися не будуть, я дивлюсь. Також звичайне таке тріко чорного кольору, напевно, під низом костюму вдіто, і вже захист масивніший, такий як сам костюм є на передпліччях, а самі кісті представлені у темно-синьому кольорі, і різнокольоровість вона завжди додає фігуркам привабливості. На плечах в Леонардо оцей рюкзак, він знімається. Тут ми бачимо панцир. Панцир зробили просто гладенький, на жаль, не зробили нам ніякого рельєфу, ніякої текстури на панцирі. З боків також частини самого Леонардо, але все це виглядає як костюм, і нібито Леонардо вдів костюм під панцир. Ось такі враження складаються. Далі так само частина чорного цього тріко, яка переходить в голубого кольору сам костюм і переходить в такі захисні частини костюма на колінники, також і великі чоботи, які не видно, де закінчується власне чобіт, так ніби це комбінезон разом з таким взуттям вдягнутий. Взуття досить класно виконано, також зроблено голубий колір, синій колір, різні вставки. І це додає привабливості і крутості скульпту даної фігурки. Ось цей рюкзачок, який вдівається на плечі. Це навіть, напевно, не рюкзак, а захист на панцир. Отак от він вдягається. Тут в нас символ якоїсь отрути. Такий символ свідчить про те, що дійсно в нашого Леонардо там є спеціальний бак. Це, напевно, власне і є так відображення того баку, який він несе в себе на плечах,
І тут в нього такі розпилювачі, є шланг, який веде до трубки, і це все зроблено з тоненької гуми. На жаль, не промальований, з салатового кольору. Лео може взяти в обидві руки ці шланги і розпилювати їх на мутаскітів, якщо не злетить його наплічник оцей. Тому що він досить слабонько тримається на нашому персонажі. Ось так. Ось так він розпилює, дивиться в різні боки і розпилює. Ще у нього є ось такий шолом рожевого кольору з синьою вставочкою. Вдягається він на нього ось так. Сидить він так собі, тому що він впирається в ці шлейки наплічника. І ось так виглядає. Ну, досить прикольно він виглядає в цьому шоломі. Більше мені подобається, ніж жираф мутаскітний виглядав в шоломі. Але все одно не продумано. Шолом нормально не закріплюється між цими шлейками. І він бовтається незрозуміло як. Якщо шлейку десь зачепити, то шолом зсувається, злітає з голови. А так його стиснути, щоб між шлейки вставити, не виходить. Ну, тобто він умовний в нас, от бачите, злітає. Умовний шолом, умовний наплічник, умовна фігурка від Playmates. Окей, дивимося, що по артикуляції. Обертається голова досить туго. Обертається вона, нахиляється вниз-вверх мінімально. Руки рухаються в плечах, повністю на шарнірах. І тут ще є згін додатково. Оці наплічники не знімаються, вони прикріплені до тіла, вони піднімаються і опускаються. В лікті є суглобчик, і є на оберт суглобчик, і на згін. І променево-зап'ясний просто обертається. Тіло ніяк не артикульовано. Кульшові суглоби обертаються та згинаються. Колінні суглоби згинаються. Оце максимум, яке може видати коліно Леонардо. І гомілкові стопи просто згинаються також. Враховуючи, що кульшові не дуже міцні, він не є стійкий. Ось бачите, і так само гомілкові стопи, вони всі такі дуже рухливі, і його іноді буває тяжко поставити. За рахунок великих стоп він стоїть, але коли вдягаєш на нього ось цей наплічник, то відповідно він не такий стійкий стає. Фігурки NanoClicks – це Раф і Лео. Ми їх можемо по скульту побачити, що це вони. Власне, в Лео такий пояс, в Рафа просто голова відрізняється від інших. Та й в Лео голова відрізняється, в них навіть пов'язочки зроблені, і панцирі навіть зроблені. В Рафа більш такий рельєфний, в Лео голоденький, але тут візерунок, на відміну від цієї фігурки, намалювали на панцирі. І в принципі, так, деталі є певні в цих хлопців. Замість рук в них такі кульки, ноги в них звичайні, але з дуже широкими стопами, щоб ці кульки влізли в ноги. Відповідно, голови не обертаються, обертаються руки разом і ноги разом. І прикол в тому, що ми можемо з них щось будувати. Ось так от. І можемо, якщо багато їх, то будувати якісь піраміди, щось робити, щось пробувати. А так, поки що вони можуть перекочуватись, тримаючись один за одного. Якщо руки ми причепимо, ось вони ніби отаку от фігуру. Не вистачає Лео довжини рук, щоб треба третього їм когось, щоб котитися. Ну, ось такі бонусні фігурки конструктора NanoClicks. Ось як Лео ловець ускітів виглядає разом з Рафом ловцем ускітів. Ось така команда полювання на жуків. Правда, десь відлетіла в мене один наплічник в Рафа. І бачите, на наплічниках в них однаковий символ, закреслений цей ускіт. Разом вони виглядають класно. Шкода, що Мікеланджело і Донателло не випустили в цих костюмах. Можна було б зібрати всю четвірку в костюмах. А так, не встигли закінчити Playmates цю задумку. І в нас є тільки Леонардо і Рафаель в костюмах, в яких можна полювати на ускітів. А ось як наш Леонардо виглядає в компанії інших персонажів. В принципі, по розмірах він відповідає тому, що було в серіалі. Досить гарно співвідноситься з іншими персонажами даної серії. А ось як, друзі, виглядають ті, проти кого Лео буде битись, на кого він буде, власне, полювати. Летять два ускіта. Леонардо швидше діставає свої розпилювачі. Лек, лек. Все, можна їх лопати в банки, складати і потім виймати з мухмутоген. Чи що там збиралися робити в серіалі «Велика мамочка», яка й найняла черепашок на відлов
цих комариків. На сьогодні це все, друзі. Сподіваюся, вам сподобався огляд. Не забувайте ставити свої черепаші чи лайки. В коментарях напишіть свої враження про фігурку Лео в костюмі ловця мутаскітів. А з вами, як завжди, був Грінланд. Кавабанга, чуваки. Бувайте!